скорочувати кількість машин на маршрутах та підвищувати вартість проїзду у громадському транспорті Дніпра не будуть. Про це повідомив начальник департаменту транспорту і транспортної інфраструктури міської ради Ігор Маковцев. Офіційний коментар з'явився у відповідь на допис у соцмережах. Активіст Михайло Тонконогий написав, що після загальних закритих зборів маршрутників, які відбудуться 5 жовтня, кількість маршруток знизиться, ймовірно, на 5-15%, а також зросте вартість проїзду. Інакше, мовляв, підприємства не виживуть. Все, что написано в посте, это полная ложь и популизм. Если, соответственно, то есть, ну, на государственном уровне топливо таки критически будет ползти вверх, только тогда мы будем разговаривать о экономических обоснованных тарифах на перевозку пассажиров в городе.